Усім привіт! Сьогодні хочу показати, як зареєструватися на онлайн-чергу. Ну, почнемо з Вроцлава. Мені, наприклад, Вроцлав найближче. Беремо електронна черга. Натискаємо перевірка. Це закриваємо. Спускаємося вниз. Тут можна вибрати або український номер. Щоб вибрати польський, потрібно нажати на флажок. Вибрати Польща. Вводимо номер телефону. Продовжити. Далі. Тут. Потрібно зараз дозволити, щоб включилась передня камера. Зараз вибираємо далі паспорт. Тут, бачите, з'являються дні, але не можна вибрати жодної з них. Переходимо, ми були тільки що в Вроцлаві. Пробуємо Краків. У мене, чесно скажу, я цілий тиждень пробую. У мене жодного разу не вдалося зареєструватися. Вдалося зареєструватися 66. Вдалося зареєструватися моїй дружині. Бачите, знову бачимо, що немає жодного дня. Можна нажати оновити. Але і так ніхто на не вийде. Бачите, пусто. І вибираємо ще Варшава. Вроцлав, Вроцлав. Онлайн. Варшава. Ну, це все закриваємо. У мене дружина зареєструвала 27 на свій телефон. Бачите, немає. І так от, я цілий тиждень моніторив, але в мене нічого не вдалося. Дружина зареєструвала мене через свій телефон. Ми завтра їдемо. Тут важна довідка. Тут пишуть. Задля уникнення спекуляцій та шахрайства з місцями в черги ви маєте показати на рецепції смс саме з телефона, вказаного під час реєстрації. На жаль, ну тобі ще дружина зареєструвалася, їй на телефон прийшла смс-ка з якогось там смс-ка з кодом там 7 цифр, і вони хочуть, щоб ви показали саме цю от, у разі відсутності телефону, на який проводилась реєстрація, вам буде відмовлено оформлення в указаний час. Посилання смс з іншого номеру телефону не допускається. Тому що ви маєте показати сам телефон, на який ви реєструвалися. Але я також не знаю, бо реєструвалася дружина, і бо говорять ці фото чи відео ID через, ну, бо ви коли проходите, вас відеокамера знімає. Ну, якщо мене не пропустять, оформиться спочатку дружина з дитиною, бо в нас все закінчується, в мене там трішки менше року залишилось. І в дитини півроку, дружини трішки більше, але ми хочемо всі відразу податися. Так що, пробуйте 84, але я говорю, я 2 тижні пробував і в мене нічого не вийшло. Ну, не 2 тижні, цілий тиждень пробував. Другий тиждень, можна сказати, зараз. Абсолютно нічого. На все время монітори Вроцлав, тому що нам до Вроцлава найближче. Паспорт 74. Пусто, бачите.
Дружина кілька разів вдавалося навіть вибирати дні, години, але вона дума, глюча і далі цього не пропускає. Але вдалося якось. Так що, кому вдасться, напишіть коментарі, вдалося чи не вдалося взагалі комусь. І що ви думаєте по поводу того, що немає живої черги, є тільки така онлайн, яка взагалі не працює. Пишіть свої відгуки в коментарі, буде цікаво почитати. Ось так.